У Парижі греміли каструлями і дули у свистки. Так французи висловили протест напередодні президентських виборів. Адже лідери перегонів загрузли в корупції. Франсуа Фійон незаконно працевлаштував дружину та дітей помічниками депутатів. Марі Ле Пен не за призначенням використовувала кошти Європарламенту, щоб платити своєму охоронцеві і асистенту. І навіть молодий Еммануель Макрон буцімто таємно листувався з Гіларі Клінтон. Вибори мають відбутись наприкінці квітня. До другого туру точно потрапить Марі Ле Пен і хтось один із чоловіків. Їхні рейтинги майже однакові. Це не лише Фійон, вони всі такі, вони всі забруднилися і їх покриває ціла армія. Це людська природа. На жаль, але так не має бути, тому що демократична країна заслуговує на чесність політиків.